Доброго дня, шановні земляки! Слава Україні! Сьогодні, 11 березня, було проведене чергове засідання міської ради оборони під керівництвом її голови Олександра Копельця. На ньому були розглянуті цілий ряд питань, пов'язаних як з життєдіяльністю самої громади, так і загонів тероборони. Ну, про тероборону із зрозумілих причин ми зупинятися не будемо. Щодо життєдіяльності громади, то одним із головних викликів, який зараз доводиться вирішувати міській владі і сотням волонтерів, це наплив людей, які офіційною мовою називаються внутрішньопереміщеними, їх називають біженцями, переселенцями, ну, тобто людей, які не можуть перебувати в зоні бойових дій, тому що ну, це ненормально для цивільного населення весь час ховатися в підвалах, тим більше будівлі деяких людей вже зруйновані. Так от, зараз, в принципі, ситуація, місто справляється з цим. Кожного дня проводяться безкоштовні обіди. Десь близько 200 чоловік мають змогу просто поїсти нормально. Перенесена польова кухня із площі Перемоги, де вона була раніше, у двір міської ради. Ну, для того, щоб було легше контролювати і годувати дійсно тих, хто цього потребує, а не, ну, скажімо так, деяких людей, які можуть просто поїсти вдома. Також формується продовольчий резерв. Вже фермери, велика їм подяка, вони молодці. Вони вже навезли дуже багато зерна. Воно перемелено 15 тонн борошна є, 6 тонн круп. Крупи різного виду. Це і пшеняна, і яшна, і горохова, і кукурудзяна. Поки що ці продукти не видаються. Формується резерв. Також є можливість випікати до 6 тисяч хлібин щоденно для того, щоб всі ці продукти могли отримувати люди, які цього дійсно потребують, тобто мало забезпечені. Вже сформований список із тисячі осіб таких. Поставлено завдання, щоб місто могло забезпечувати щоденно до 3 тисяч осіб. Безумовно, ми всі сподіваємося, що до цього не дійде, але до цього потрібно бути готовим, щоб люди елементарно не залишилися голодними. Також із доповіддю виступила начальник міського відділу освіти Наталія Мефодіївна Коваль. Вона поінформувала, що з 14 березня відновлюється навчання у школах, дитсадки працювати не будуть, але школи теж будуть працювати дистанційно. Також до навчання будуть залучені і діти, які переїхали із інших міст – Харкова, Сум, Ахтирки, ну, тобто з міст, які найбільше постраждали. Ну і також одним із питань, яке почали обговорювати, і невдовзі буде проведена нова нарада з приводу проведення посівної. Тому що Україна є житницею не тільки Європи, а й всього світу. Україна безумовно голодувати не буде, але весь світ через одного придурка, який вів війська в Україну, весь світ може постраждати. Ну, в тому числі і ці ж нещасні кацапи, ну, я думаю, що вони ще колись років через два будуть від нас продовольчі пайки отримувати. Так що життя продовжується, все нормально, живемо, боремось, не панікуємо. Слава Україні, все буде добре.